кардинально змінене в розрізі часу. Масштабніший ринок став, більш дрібніша стала позиція того чи іншого спеціаліста. На сьогоднішній день вже немає такого гуру-спеціаліста, який тобі і сайт розробить, і дизайн в цілому, і з клієнтом проговорить, розмістить це на сервері, потім проштовхуванням в якомусь пошуковій системі займається, тим більше якимось маркетингом, да, це взагалі стрім зараз. А на сьогоднішній день на все це є прям подрібнені вакансії. Ми самі собі створили ринок праці, створюючи можливості для його розвитку. Для мене так і грала назва, роль, як почути, перевірити, наскільки вона доцільна до тих людей, які там працюють. Звичайно, коли ти вже працюєш в компанії, ти розумієш, які там люди по роботі, на що вони здатні. І тоді вже асоціація більш притаманна, тим більше за apply, це такий термін, да, англіцизм вживу, до тих людей чи культури, до всього, що ми розвиваємо тут. Ну тут це смішно навіть почути. Та зовсім ні. Це життя все-таки. Ти навряд чи в житті будуєш все мега послідовно, структуризовано. Да, уявляю цей момент, коли ти приходиш, з другом кажеш, нас на цю годину назначений поцілунки, а через 5 хвилин після прелюдії в нас секс. Навряд чи так само з дитиною щось прокатить. Не уявляю такі стосунки взагалі. Є доля правди і дуже велика. Знову ж таки, напевно, з досвідом доходиш до того моменту, що краще потратити більше часу, покоривши, роздумати, перш ніж почати щось робити. Бо будучи сирим, новеньким, ти починаєш, опа, чим би пошвидше, мені сказали зробити, як, що, давай гуглити і вперед. Люба туса з нашим колективом. Будь-де, будь-коли. Зробимо за 2 тижні. Числа математика, чи вони потрібні для ПМ? Ну, я думаю, 2 плюс 2 мусить якось додати, ні? Ну, бажано не факапи у інвойсах, було би супер. Навряд чи тобі потрібно, да, якісь алгоритмічні рівняння, принаймні, а так. Переважно, чим ти користуєшся? Якусь пропорцію скласти, відсотки. Більше того, я навіть не знаю, на що ми в школі вчили. Виснажуєшся емоційно і морально. Маєш справу з безліч різними людьми. Кожного свій характер, взагалі свій стан в житті. Да? Це ж людина, вона не просто прийшла як робот на роботу, відпрацювала, пішла. Тому ти емоційно дуже виснажуєшся, коли ти починаєш розуміти, що таке дійсно вміння слухати, реагувати на це адекватно, правильно, будучи самим стриманим в деяких речах. Тому так, під кінець зняти просто як викручена тряпка. Коли в тебе вже є стосунки, то ти людина в софтверній розробці, хардвер, неважно в якійсь розробці, да? Вона вже знає, з ким вона працює, яка це команда, і навіть якщо стаються недоліки, факапи, вона, в принципі, готова до цього. Будь-який поважаючий себе бізнесмен, він враховує такі ризики. Він мусить бути готовий. Свої пацики. Цікаве питання. Вона невід'ємна частина мого часу і життя. Це не треба порівнювати з тим, що це робота. Швидше так, ти роботу робиш, зарплату і так отримаєш. Тут питання твого відношення до цього. Як ти це робиш? Чому ти це робиш? Власне, оце, да, чому? І все твоє прагнення. Тоді не назвеш це і роботою, це твоя сутність.